Насправді, на жаль, що не прийшли депутати. Зрозуміло, що питання стоїть досить гостро, не вся громадськість підтримує це рішення, а саме депутати, вони є представниками від громади, тому, напевне, така реакція. Я думаю, що все ж таки буде депутатський корпус працювати, буде працювати зараз архітектура, буде працювати далі комісія, будуть доводити думку і до депутатів, і до мешканців міста. І у нас ще є час певний, я думаю, що ми будемо далі виносити це рішення на наступній сесії. Хоча розпорядження про наступну сесію вже підписано, і ми не включали це питання в порядок денний, тому що розуміли, що сьогодні це питання буде розглянуто. Взагалі це ганьба, те, що у нас коїться з питаннями, це ганьба, тому що з однієї сторони гинуть на фронті наші діти, гинуть за Україну, гинуть за те, щоб Україна стала дійсно вільною державою, за те, щоб проснулася і затвердилась самосвідомість українців. А з другої сторони, от депутатський склад у нас такий. Багато депутатів не знають, хто такий Генріх Олішкевич. Там є пропозиція перейменувати одну з вулиць іменем Генріха Олішкевича. Тобто у нас люди не знають власної історії. Нація, яка не знає своєї історії, не чествує своїх героїв, вона не має права на перспективу в майбутньому.